додатковий спецтранспорт, порушники карантинного режиму та боротьба з пожежами. В ефірі Дніпрооперативний і це дайджест подій. Що там по вірусу? У Дніпрі зафіксували новий випадок захворювання на коронавірусну інфекцію. Наразі всього по місту 14 хворих, троє з них вже одужали. 9 людей на зараз ще очікують результати свого обстеження. Маємо вже 78 негативних відповідей ПЛР-тест-системами. Особливий транспорт. У Дніпрі почали працювати автобусні спецрейси для мешканців віддалених районів міста. Транспорт курсуватиме двічі на тиждень – щопонеділка та щочетверга. Обов'язкова умова для пасажирів – наявність маски та рукавичок. Більше інформації щодо їх маршрутів дивіться на нашому сайті. Підпільна вечірка. Під час карантину легко зрозуміти, хто насправді свідомий громадянин. В одному з магазинів міста зібралася група чоловіків та почали пиячити. Їх помітили представники муніципальної варти та правоохоронці, які контролюють дотримання карантинних заходів. Порушників притягнуть до адміністративної відповідальності, а працівників магазину – до кримінальної, бо дозволили у приміщенні влаштувати так звану вечірку. Голосні порушники. Вночі на житловому масиві «Перемога» сталася гучна бійка. Інцидент зафіксував на відео один з мешканців будинків, якому заважав галас. Чоловік намагався вгамувати компанію, проте вони не звертали на нього уваги. Нагадаємо, карантинні обмеження забороняють збиратися більше двох осіб та перебувати на вулиці без маски і документів. Порушникам загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Пухнастий руфер. На вулиці Мандриківській врятували котика, який сидів на козирку одного з балконів будинку. Аби дістати тваринку, надзвичайники спустили з даху 10-поверхівки мотузку, до якої прив'язали переноску. Пухнастик одразу заліз всередину, і рятувальники без проблем змогли підняти його нагору. Другий день боротьби. На території міста та області масово відбуваються пожежі. Вчора вночі одна з них спалахнула на звалищі побутових відходів у Верхньодніпровському районі. Вогонь охопив територію близько 20 тисяч квадратних метрів. За інформацією рятувальників, вогнеборці і досі долають стихію. Збережи екосистему. Вогонь знищує довкілля. В ньому живцем згорають тисячі тварин і регулярно гинуть люди. Тож надзвичайники звернулися до громадян із проханням не підпалювати сухостій та дотримуватися правил пожежної безпеки. Якщо у вас є інформація про тих, хто випалює траву, звертайтеся до поліції за номером 102. А в разі пожежі одразу телефонуйте за номером служби порятунку 101. Рух без правил. Вчора ввечері на перехресті проспекту Нігояна та вулиці Щепкіна сталася аварія. Водій «Газелі» вирішив проїхати на парковку торгівельного центру через подвійну суцільну лінію та врізався у легковий автомобіль, що рухався проспектом. За попередньою інформацією, водія «Тойота» госпіталізували із забоєм грудної клітки. Жми колокольчик и подписывайся на канал Днепр Оперативный. Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм Днепра Оперативного новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.